Ну і ось вона, друзі, справжня весна. Просто не може набуватися такою погодою, що сьогодні супроводжує столицю. Про такі події завжди доповідаю задоволенням та одразу анонсую, що далі також буде весна. Добрий вечір, глядачам телеканалу Київ. Саме час подивитися на погоду вже завтрашнього дня. Пройдемося по карті. Увага на екран. Отже, за словами синоптиків, зараз в Україні спостерігається потужна адвекція тепла з півдня. Простішими словами, це надходження теплих повітряних мас, що зумовило підвищення температури практично по всій території нашої країни та у столиці. Зокрема, тож завтра киянам варто приготувати більш легкий весняний одяг, адже буде дуже тепло. Навіть у нічні години температури не опустяться нижче 5-7 градусів тепла. Отже, в день повітря прогється до. Майже рекордних 17. до того ж протягом наступної доби опадів у Києві не очікується. Переважатиме мало хмарна та комфортна погода, тому не засиджуйтеся у офісах. Краще виділіть трохи часу для прогулянки столицею, можливо, хоча б за бізнес-ланчем. Вітер завтра переважатиме південно-східного напрямку помірних швидкостей. А от атмосферний тиск мало змінюватиметься протягом доби і становитиме 740-743 мм ртутного стопчика. Доволі високий рівень відносної вологості та достатня кількість тепла можуть сприяти утворенню слабких туманів та серпанків. Вони не будуть тривалими, проте у нічній та ранкові години трохи погіршуватимуть видимість на столичних автошляхах. Тож водії вам підвищена увага. Особливо це стосується центральних районів Шевченківського, Печерського та Подільського, де зазвичай зосереджено велике скупчення автівок. В Україні завтра загалом переважатиме дуже тепла погода без опадів та з помірним південно-східним вітром. Нічна температура буде становити 3,8 тепла. День вже 14-19 у центральній та південній частинах країни в день повітря прогріється аж до 22 градусів у Карпатах та на Закарпатті Можливі сильні дощі та мокрий сніг. Це зумовлено надходженням атмосферних фронтів. Тому погодні умови там будуть більш прохолодними. Денні максимуми температури не перевищать 13 градусів тепла. У центральній та західній Європі останніми днями спостерігається прохолодна і дощова погода, адже над цими територіями панує поле низького тиску. Активний циклон розвинувся також над Грецією, спричинюючи сильні дощі та поривчастий вітер. Тож, якщо плануєте туди подорож, не забувайте про парасольку та відповідний одяг. На відчизняних гірськолижних курортах найближчої доби очікуються сильні опади у виліті дощу та мокрого снігу. До того ж, рятувальники попереджають про небезпеку сходження снігових лавин. Тож треба напевно не їхати на зимовий відпочинок а краще забратися десь туди де потепліше адже у єгипті арабських еміратах ми бачимо до 30 спекотних градусів ну і на останок Додам, що найближче два дні у столиці пануватиме дуже тепла та малохмарна погода. Отже, наприкінці тижня температура трохи знизиться і пройдуть невеличкі дощі. Але це однозначно не привід сумувати, адже наша погода є доволі мінливою і постійно змінюється. Тож запевняємо вас, що дощовий період не затримається надовго. Ну і на цьому поки що у мене все. бажаю більше сонечка у вашому серці. побачимо вже незабаром. Просто дивись, Київ.